Завдяки великому будівництву відновлюють найдовший міст гірської Міжгірщини. Цей інфраструктурний об'єкт знаходиться у межах автомобільного маршруту регіонального значення Р-21 «Долина Хуст». Цього року його планують відновити повністю у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». На мості у селі Вучкове влаштували вирівнюючий шар асфальту на правій стороні. Наступний етап – верхній шар покриття, після влаштування якого підрядник розпочне роботи на лівій стороні. Рух на цьому відрізку автошляху дещо ускладнений, але проїхати через міст можна. Довжина шляхопроводу у Вучковому складає понад 91 метр. Будували його на місці старої переправи, яку пошкодила повінь, аж 5 років, доки завершили у 2006 році, і з того часу ремонтують вперше. Цікаво, що міст через бурхливу гірську ріку вперше побудували лише у 1870 році, а до того переправу товарів і людей від берега до берега здійснювали лише човнами.